Ви також проти Гетьманцева і за його звільнення? Я взагалі про це не чув. В мене зараз вистачає питань, на які потрібно витрачати дуже багато часу. Ми шукаємо клієнтів у Львівській області, ми перевозимо обладнання, тож я про це не чув. І ми перед тим, як бізнес ставиться. Ну насправді я вже казала, що у мене є така атракція. Я на вихідних з бізнесменами спілкуюся. То вони теж не знають, хто такий Гетьманцев. Швидше за все, у це бізнес, який дуже сильно залучений в свої проблеми, швидше ніж в якісь політичні питання. А ми з Станіславом, перед тим як перейти до вас на інтерв'ю, дивилися ваш сайт. І у вас дуже попри те, що там меблі супер гарні. Дякую. Вас сайт на сайті вказано, що підприємство розміщене у селі Милошевичі Пустомитівського району. То яке ви тоді релоковане підприємство? Ви так швидко зуміли сайт оновити? Так, ми за 2 місяці приїхали та навіть вже перереєструвались у Львівській області. У нас 3 підприємства, і вже всі 3 підприємства перереєстровані. 3 підприємства займаються усі меблями? Усі меблями, так. Та додатками до них. Військова адміністрація вам вже заплатила по 200 тисяч гривень? По 100. По 100, і ми ще очікуємо від Львівської обладміністрації на ці гроші. Але, тобто, фактично, але ми подали заяву, так. Ну, 600 тисяч – це нормально так отримати? Не мають вам 600 тисяч заплатити, якщо щось? Ні, по 100. По 100 за кожне, на плюс кожне. Там ще там одна програма, що вони подвоюють суми. Там не подвоюють. Там потрібно ще було до 20 людей додатково залучити, а на цей час ми це ще не зробили. Ви привезли із собою персонал, чи будете так наймати? Так, на зараз усі люди, хто працює, це команда, яка була з нами з Харкова. Ми ще тут не найняли людей. А скільки зі своєю командою це 15 людей. Угу. Де ці ще люди розмістилися? А нам так пощастило, що на тому підприємстві, де ми орендуємо на другому поверсі, є місце, де можна було розмістити людей. В нас там така дуже велика та затишна квартира. І ми там всі разом живемо. Це вам пощастило, а працівникам не пощастило, бо вони цілодобово працюють, очевидно, на підприємстві. І я з ними. А, і ви разом. Ви всі разом. Прекрасно. Так. Місцева громада, сама громада, вам якось допомагала? Пустомитівська? Саме Пустомитівська ні. Нам дуже допомагала Львівська облрада. Вона з початку звернулася до нас та на кожному етапі перепитувала, яка саме нам потрібна допомога, та надавала її. Військова адміністрація, департамент військова економіки. Так, так. Вже цих 3 чоловіків сьогодні назвали, ми будемо їх більше хвалити. Як оця процедура переїзду з Харкова сюди відбувалася? Все самі робили, допомагали вам Укрзалізниця? Це було важко, ні. Ми це робили самі, та нам допомагали наші партнери з Харкова. Це було близько 20 машин, котрими ми вивозили своє обладнання, сировину та матеріали, щоб відновити роботу тут. Тобто сировиною і матеріалами приїхали? Так, вже повністю все. Ми приїхали, витратили десь 1 місяць на те, щоб відновити технологічні та бізнес-процеси. І на зараз вже виконуємо замовлення у Львівській області на селище Сокільники, якщо я не помиляюсь. Одне з найбідніших селищ. Так. Ми зараз зі Станіславом нам буде щеміти серце, бо ви меблі, які ви готовляєте, це меблі преміум-класу. Ну, я не скажу, що в мене погані, чи в Станіслава погані, хороші, але... Я надіюся, моя дружина зараз не дивиться. Але ці преміум-класу меблі, які я побачила у вас на сторінці, вони справді вражають, гарні роботи. Ви вже знайшли перших клієнтів, так розумімський. Це індивідуальні клієнти? Це індивідуальні клієнти, ми виконуємо для будинку, а також паралельно ми також вже виконуємо замовлення для Данії, для Копенгагену та для Словенії. Угу. Це саме ті замовники, котрих ми знайшли вже тут. Данія і Словенія теж, так? Класно. Угу. Добре, військова адміністрація вам дала кошти на сертифікати щодо ліцензування? В нас це все було. Нам це було вже не сказати, що не було. Чи ви співпрацюєте із іноземними донорами? Чи була у вас така співпраця, чи можливість отримати якесь фінансування з міжнародних організацій? Я бачив декілька організацій, котрі пропонували донати для українських підприємців. Ми подали заяву, але на зараз жодне з цих коштів ще не надійшли. Угу. Ви, Володимире, вже зареєструвалися тут, перереєструвалися. Так. Тобто у вас плани на довготривале перебування так на Львівщині? Так.
Ми плануємо навіть після нашої перемоги продовжити працювати тут і просто відкрити ще у Харкові додатковий філіал. А основне виробництво, я думаю, що буде тут. Це вже друге підприємство, яке у нас в гостях, харківське з виробництва дезінфекторів, дезінфікуючих засобів, також з таким самим намірами залишається і після перемоги хоче відновлювати виробництво там як філію, але львівське так. Залишати. А чому вам тут так добре? Тут до нас дуже гостинно поставилися з самого початку, і ми себе тут не відчуваємо як у гостях. Ми себе відчуваємо тут як вдома. Нам тут комфортно працювати, нам створили для цього всі умови. До нас дуже гостинно поставилися і самі львів'яни, і влада. І звідси краща логістика до Європи, аніж з Харкова. Тому це і економічно. Я не знаю села Милошевичі, хоча я належу територіально до цієї громади, де ви переїхали. Там є якийсь супермаркет, кав'ярня? Ні, це дуже маленьке поселення, і ми відносимося більш до пустомитів. Угу. Нам ближче до пустомитів, аніж до Милошевичей. Угу. Тому я не дуже в цьому. Так, ми вже знаємо у пустомитах, де деякі крамнички працюють, де смачніша їжа, де краще напої, де перукарня. Це теж ми вже знаємо. Ну, бачимо, що сходили. Так. Сьогодні. Ви знайшли, де на Львівщині сировину брати? Так, це ті ж самі постачальники, які були в нас і у Харкові, але це їхні філіали тут. А сировина вся на Україну, найбільша частка заходила з Європи офіційними дистриб'юторами. Тобто ми їх знаємо і з ними просто продовжили. Тому тут має бути дешевше, бо з Європи сильно через Львів. Працювати. Я б не сказав, що тут дешевше через те, що в них теж з'явилися проблеми з логістикою. Зараз та з кордонами, але все є. Сировину можна купити, і ми продовжуємо працювати. А як із експортом вашої продукції? Важче стало з експортом? Ми тільки почали. В нас до переїзду на Львівщину ще не було досвіду у експорті. Так, тобто я не можу на це питання відповісти. На зараз це не дуже важко. Тобто ти подаєш усі необхідні документи, тобі митниця дозволяє перетнути кордони, ти просто везеш до Європи. Дивіться, я ще одне питання можна? Мене меблі просто турбують дуже сильно. Я зрозумів, Андрію прийдеться сьогодні потратити. Ну, Марії теж доведеться переслухати цей ефір, я спеціально вишлю лінк. З меблями така ситуація з виробниками меблів, коли їм треба тісно співпрацювати із дизайнерами, бо дизайнери дуже часто відправляють своїх клієнтів, власне, до виробника. На картах чи інших меблів. Ви вже собі пул дизайнерів львівських знайшли, знаєте, ми з ними спілкуємося. В нас тут ще не було репутації, тому це дуже важко, коли ти вперше дзвониш людині та кажеш: "Слухай, ти там з кимось вже працюєш, а почни працювати зі мною, або спробуй попрацювати зі мною". Як би це не здавалося важким, але вже були такі дизайнери, котрі спробували працювати з нами, їм це сподобалось, і зараз в нас вже є партнерство. І ми його розширюємо. А чим ви унікальні порівняно з іншими виробниками? Що ви можете зробити такого, чого не можуть інші? Вони в пустомитівській громаді. Ми можемо зробити все. Ми унікальні тим, що в нас немає такого, що цей виріб дуже складний, або там він для нас нестандартний, ми не будемо цього робити. Ми виробляємо саме індивідуальні меблі і створюємо їх унікально під кожне приміщення. І ми віримо в те, що меблі є і повинні бути унікальними, індивідуальними та відображають характер та емоції людини, котра буде ними користуватись. Тобто ми створюємо меблі для людей. А конкуренти вам ще не телефонували? Ще ні. Чи ще не спалили майстерню? Ще ні. Дивіться, авторські меблі преміум класу. Ціна від до? Це неможливо відповісти, тому що кожна кухня, кожна тумбочка, кожна шафа, вона унікальна, але кухня може коштувати від 50 там тисяч гривень до, я не знаю, до півмільйона. Наприклад, якщо це дуже-дуже велика та з багатьма секціями та складними
складними механізмами. У вас є 15 працівників. Чи плануєте ви ще тут когось додатково брати? Чи наразі поки немає змоги не рушити? Плануємо, ми вже розмістили вакансію, щоб ще більше розширити нашу команду тут та залучити місцевих співробітників. Ви викликаєте якийсь дисонанс. Я читаю, слухаю двигача, у нас все пропало, 50% економіки не працює, робочих місць немає, ми котимось тартарере, і тут бізнес, який вже і на експорт працює. Ви ще й паралельно волонтерити встигаєте на Харківщині? Так, на самому початку війни ми зрозуміли, що основне, чим ми зараз можемо бути корисними для країни, це не меблі, це була допомога їжі віддаленим містам та селам Харківської області, до котрих не доходила логістика та не доїжджала там елементарна їжа та медикаменти. І з нами зв'язалися наші співробітники, які там проживали. Ми за допомогою них відновили логістику їжі та возили туди її до того, поки дозволяла ситуація. Угу. А потім вже, коли там стало дуже гаряче, на жаль, ми повинні були це припинити, щоб не ризикувати життям водіїв та всіх інших. Володимире, наскільки здорожчала продукція в результаті того, що піднялися ціни на пальне і сировина, очевидно, яка їхала з-за кордону, також подорожчала? Я б сказав, що не більше 15%. Угу. Тобто і сировина, і все-все-все, інше викликало підняття ціни не більш ніж там на 10-15%. Це взагалі, якщо брати. А цю кімнату, в якій ви живете, ви теж обладнали вже меблями власного виробництва? Так. Ви там перегородки поставили між різними сім'ями? Ми там багато чого створили, щоб людям було комфортно жити та працювати в тих умовах. А ви плануєте надовготерміново, то вам, очевидно, доведеться шукати житло якесь більш пристосоване? А ви, до речі, можете будувати ще й з нього? Ми ще не будуємо, але я не заперечую, що у майбутньому таке може статися. Доведеться. Так. Добре, а ви дешеву продукцію робите? Якусь таку, що треба за 2-3 тижні зробити? Робимо. Ми її робимо для комерційних завдань, коли до нас звертаються офіси, кафе, ресторани. До речі, Приватбанк – це наш клієнт. Ми робили меблі і для них. Це такі зелені? Так. І для комерційних цілей меблі повинні бути виготовлені швидко та дешево. І ми прикриваємо ці потреби. А з Приватбанком хороші стосунки має? Так, мені сьогодні картку в банкомат з'їв. З'їв. Може, через вас можна буде швидше це питання вирішити. Ми вам бажаємо успіху. Справді, якщо потрібна буде допомога, аби домовитися із Пустомитівською громадою в пошуку житла, то звертайтеся. Якщо Станіславу доведеться звертатися по нову кухню чи там по що ще, то якщо до вас прийде клієнтка Марія з Кривого Рогу, відмовляйте. Тут взагалі відмовити треба. Дякуємо вам за розмову. Володимир Мисик, керівник релокованого з Харкова підприємства «Бренд Румів», які виготовляють меблі, зараз базуються у Пустомитах в селі Милошевичі. Дякуємо, слава Україні! Героям слава!